нам проехать туда. Ой, там забор, а это, там забор, тут, тут забор. А, що показує люди? Що показує? А може, ну, цього нема. Слушайте, а може... Квадратний такий, не пам'ятаєте, якого? Ну, цього нема. А що воно написано? А ну написано, що? Водохранилище. Васютинське. Це Васютинське. Так, це от там. Васютинське у нас от там. От нам в сторону Семенки. Ми зараз знаходимося от тут, так? Це ми перше. От. Може піва дати? От так виглядає пункт державної геодезичної мережі. Як бачите, це бетонна плита і металева марка. З точно прив'язаними координатами. Ми зараз знаходимося на державному пункті геодезичної мережі другого класу. Метою нашої роботи є передача координат, тобто дозвучення геодезичної мережі за допомогою методу GPS. Ми поставили прибор TOPCON на пункті державної геодезичної мережі. Він приймає сигнали супутників і записує в базу даних свою пам'ять. Приїхавши на базу, ми скачуємо інформацію в комп'ютері і зможемо визначити координати точки, якої ми визначаємо, на якій стоїть такий же аналогічний прилад. Все ж таки, що за букви там? Немає якесь значення цієї? Знаю. Головне управління геодезії і картографії. Над кожною точкою геодезичної мережі повинна бути стояти залізна піраміда. Із недбалості місцевих органів влади всі піраміди спилені. І можемо побачити, що сталося з цих пірамід. Піраміда собою представляє територіальний трикутник висотою десь 15 метрів, за допомогою якої геодезисти орієнтуються на місцевості. От сьогодні ми шукали пункт геодезичної мережі, із чотирьох ми знайшли тільки один.